Ну що, всім привіт, дорогі, з вами я, дядько Джон. Давно не було влогів, і нині я знов до самого ранку по справах. По справах йду на годиннику 8 годин ранку, і я по справах жду міста. От так от. Так що підпишися перед початком нового ролику, постав лайк. І напиши якийсь коментар. А я пішов миватися, чистити зуби і пити теплий чай. На дворі впав сніг. Ну що, народ, йду з міста і на дворі падає реально крутий снігопад. Це просто офігенно. Нині круто, чутко і офігенно. Так що був в місті, йду як Дід Мороз. Отак от. Нині в планах є поставити ялинку і все буде круто. Офіс. Ще поставити ялинку в офісі. Йду, бо сніг просто падає лопатий. Я трошки прихворів, ну, мене блять горло. І тому я ходив по справах, та скоро йду додому. Коротше, вчора прочитав в інтернеті, що якщо болить горло, то треба дуже багато пити чаю. Серйоз. Теплий чай. От дивіться, які лопати сніг болить. Просто падає лопати снігопад. Я змерз руки, я змерз в ноги. Ні, я не знаю, мені я хотів поставити ялинку. Ялинку поставити у нас в офісі. У мене є така штучна стара ялинка, подивлюся. Якщо не влізеться, ну то поставлю. Не влізеться, то будуть тільки гірлянди. Там купа всього, але того року хочеться якогось новорічного настрою. Дивіться влог і не забуваємо підписуватися. Ну що, зимонька, зима. Прийшла сюди, проста зимонька. Ну що, коротше. Нині цілий день падає сніг, цілий, просто лопати нема права. Я вам хотів, якщо не буде карантину, якщо не буде от такого великого, минулого року ми з Джеком їздили на площу до Тернополя. Там була дуже крута ялинка, там було дуже багато офігенного. Шопка стояла. І того року, якщо буде так класно, то я поїду до файного міста, щоб було офігенно, горло просто блить, нема права. Того зараз допиту на чай, наше завтра репетиція до вертепу, а сніг просто отакий во. Просто отакий во, невеличкий снігопад. Я нині вже знімаю влог на камеру. Не на телефон, не на другий телефон, а на охрененну камеру. На свій цифровик, який мені подарували на день народження. Отак от. Тепер влоги виходять крутими, чіткими і офігенними. Бо тому що класно, реально класно. Класно, щоб була крута якість. От. Я от зараз йду додому. От яка гарна ялинка снігова. Так. Вчора ще був крутий матч. Грав Шахтар і Інтер. Доказали мені друзі, що 3-0. 3-0, що Інтер виграв, а Шахтар програв. Отак от. Зараз третій просто бляха. До хати теплий чайочок. Це плюс шапка. Я взагалі думаю, що на цілий день буде падати сніг, напишіть, хто любить зиму. Поставте лайк, хто любить з вас зиму. Я зиму люблю, але коли нема такого лопатого снігопаду.
Коли є такий снігопад, то нема що. Бо я ж то казав. То, блін, за цілий день воно накурить. Похоже, я на Діда Мороза, на Санта-Клауса. Цікаво дуже. У нас от тротуар, от весь нападав снігом. Весь просто. Просто нападав. На дворі зима. Отак, на дворі зима. І дуже, дуже круто. Отак от. Я вже прийшов додому. Зараз буду пити теплий чайочок. Або з медом, або з лимоном. І йду грітися і лікуватися. Мене просто болить горло. У мене немає ні температури, ні насморку взагалі. Просто болить горло. Ну, мені здається, що температура може піднятися. Цезар, гей, любезніший. Скейт лежить, треба його забрати. Отак. Тут треба обережно, бо тут на сходах слизковато, щоб не впасти. Відкриє. Трохи слизковато, то для того, щоб стояти. Тут треба бути дуже акуратно. От я стою, і от бачите, ноги. Отак, от закриваю двері. І от такі, от що твориться на вулиці. Просто капець. Обтріпаюся і йду до хати. Так. Заходжу до кімнати. Ось знімаю я на камеру цей влог. Я просто от змерз. Реально змерз. Тут Янько в офіс. Тут Янько в офіс. О, кажу, офіс. Свій кабінет. Я полишився вдома, бо теж щось прихворів трошки. І все. І зараз треба буде лікуватися, пити теплий чайочок. Дивіться, показую через вікно, який на дворі падає сніг. Ну що, народ, міряємо температуру. Вже майже асфальту на порозі не видно, тому що вже позакурувало. Та не падає сніг, то снігом курить. Оказали, що того року зими не буде, що така зима буде, що трендець. От на подвір'ї майже асфальту вже не видно. Бо то курить снігом, а не падає. Так, включу я собі телевізор. І ти його телевізор. Угу. Та вчора ти ходився? Вночі. Так. У мене, якщо не може в роботу, в мене є 3G. 6 тисяч мегабайт. Зараз на телефоні паду катушку включу і все. І буду дивитися. У мене 6 тисяч мегабайт. Якраз я їх ще навіть не використовував. Не було коли. Друга година ночі. 10:04. Ну що, народ? Снігу багато. Снігу дуже, дуже багато. Зараз сідає батарея.
Ну, я би хотів показати ще дешево, поки не сів в мене, поки камера не здохла. Дивіться. Сюди ходи. До хати ходи, Маркіс. Кіт зайшов до хати. Коротше, кота треба брати до хати, бо сильно курить.